І зараз Олена Кондратюк разом з нами на зв'язку, заступниця голови Верховної Ради України. Пані Олено, вітаємо вас. Я вас вітаю. Отже, як би ви підсумували цей візит, про який ми ще не розповідали, і в цілому ви неодноразово наголошували на тому, що злочини російської агресії повинні бути розслідувані, і щоб якомога більше країн долучалися і адвокатували права, в тому числі і тих, хто постраждав, і права України на відповідальність і на справедливість? Ви абсолютно праві, і я би хотіла розпочати, перш за все, сказати, що ми перебуваємо сьогодні в Словаччині з робочим візитом в парламенті, з урядовцями зустрічаємося. І хочу вам сказати, що Словаччина – це унікальна країна, оскільки ще в квітні 2022 року вона однією з перших країн в світі передала Україні системи протиповітряної оборони С-300, щоб захистити наше мирне українське небо і цивільне населення насамперед. Так само зараз вперше Словаччина в березні цього року ухвалила історичне рішення про безоплатну передачу Україні 13 винищувачів МіГ-29 в Україну. Ці перші 4 літаки вже зараз знаходяться в Міністерстві оборони України, в повітряних силах оборони України. І друге, це дійсно Словаччина теж вперше, можна сказати, від всіх парламентів України, Європейського Союзу і світу ухвалила вчора унікальну резолюцію про підтримку якраз українських дітей і засудження викрадених дітей українців Російської Федерації або примусове вивезення на територію Російської Федерації, примусове усиновлення. Ми дуже сподіваємося, що саме подібні резолюції про захист наших українських дітей, про викликати таку комунікаційну, велику інформаційну кампанію, привернути якомога більше уваги до цієї проблеми і залучити якомога більше амбасадорів до цієї проблеми. Ви знаєте, що вперше погодилися стати амбасадорками цього питання, повернення наших українських дітей до України саме президентка Європарламенту, а також Роберта Мецола, а також і Урсула фон дер Ляйн почала займатися. Сьогодні так також закликала і словацьких парламентарок, а також і президентку Словаччини доєднатися до цієї ініціативи. Це дуже важливо. І ви абсолютно праві, що питання якраз справедливості, доброчесності в цьому питанні, воно є надважливе. Тому що воно пов'язано з дуже великим аспектом питань, якраз справедливого покарання за вчинені злочини. І в тому числі, ви знаєте, історичним рішенням відкриття фактично ордеру на арешт Путіна, якраз керівника терористичної організації Російської Федерації. Пані Кондратюк, скажіть, будь ласка, чи обговорювали з партнерами, або, можливо, ви, як бачите ситуацію, як, точніше, можуть допомогти наші партнери і міжнародні організації, ось якому питанні. Центр спротиву опублікував карту таборів, куди Російська Федерація вивезла українських дітей. Це однозначно не всі заклади, тому що вони оперували відкритими даними, але чи можемо ми, як Україна, наполягати на тому, щоб туди відправили міжнародні організації, завдяки ним, щоб якось пришвидшити процес повернення українських дітей? Ну, перш за все, ми говоримо якраз і про те, що профільні міжнародні організації, які повинні займатися захистом дітей, захистом інтересів дітей, це абсолютно первинні громадські права, громадянські права людей, повинні захищати відповідні міжнародні організації, які мають мандат для цього. І ми прикро вражені тим, що якраз організація Червоного Хреста, також організації по захисту ООН, організації Об'єднаних Націй, які займаються безпосередньо захистом прав дітей, ми не бачимо ні активної позиції, ні різких заяв з приводу цього публічних, ні якихось конкретних дій по виявленню і знаходженню наших дітей, а також принаймні показати це питання, як має воно бути вирішено на рівні міжнародних правозахисних організацій. Тому ми прикро цим вражені, і, звичайно, тому ми звертаємо особливу увагу, недаремно ми апелюємо до всіх міжнародних інституцій, в тому числі парламентів, як представницьких органів, щоб звернули на це увагу. Звісно, що, можливо, більше це, знаєте, як кажуть, що гуманітарне питання більше притаманне там жіноцтву. Тому ми, я вам скажу, на зустрічі також і зі спікеркою Сейму Польщі, пані Ліжбетою Вітек, теж говорили про це питання, що, можливо, на саміті, який відбудеться парламентів в квітні місяці країн Європейського Союзу, ми піднімемо окремо це питання на рівні зустрічі спікерок парламентів Європейського Союзу країн.
Пані Олена, скажіть, будь ласка, от ви сказали про Словаччину, ви подякували, зробили такий акцент, ви сказали про Роберту Мацолу. Вони підтримують безпосередні запити України. Вони виступають таким фронтом спільним з Україною. Завдяки чому це відбувається? Це близькість цих людей ментально до України. Чому вони розуміють нашу трагедію і чують ваші аргументи? Але ж це притаманно не всім європейським країнам, не всім представникам європейських країн. Ну, питання ж, воно ж, знаєте, потребує додаткової комунікації. Звичайно. Постійної. Тобто Словаччиною ви мали цю комунікацію? Словаччиною, чому так відбулося? Ви мали час на цю комунікацію? Сталося так, відверто кажучи, що питання повернення дітей ми вперше проговорили з парламентарками Словаччини, які приїхали до Києва. І вони були, знаєте, коли людина вперше приїжджає в атмосферу, тож ми звикаємо до всього, ми вже маємо так звану, знаєте, як ніби саму таку, ну, самий захист, ми вже не реагуємо так, на жаль, навіть на сирени, тривоги і так далі. Коли жінки приїхали вперше в Київ і коли їм, ну, довелося зразу ж спуститися в бомбосховище, в готель, коли вони боялися вийти на вулиці, вони зрозуміли, що не просто так запах війни, він навіть в Києві відчутний. І коли ми проговорили про таке чутливе питання, як питання дітей, а воно напряму питання пов'язано з тим, що це є один з аспектів геноциду проти українського народу, їх ця тема абсолютно зачепила. І вони підняли цю тему вже безпосередньо в своєму національному парламенті. Тому ми дуже розраховуємо, що такі, знаєте, оці взаємні порушення таких питань, вони дуже чутливі, і вони повинні, якраз через них ми повинні постійно піднімати і питання України. Дякуємо. Тому що воно вам абсолютно немає байдужих до повернення дітей, немає чужих. Дякуємо, дітей. Дякуємо, пані Олена. Дякуємо вам. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України, була з нами на прямому зв'язку.